Приправка на 42% менше цукру. Кетчуп – більше не десерт. Сили оборони України отримають додаткову авіацію. Про що я кажу? Україна має отримати від Сербії Міг-29 через Францію. Сербія підписала контракт з Францією на купівлю 12 винищувачів «Рафаель» на загальну суму 3 мільярди євро. Частина суми, а це 390 мільйонів доларів, буде оплачена за рахунок поставки Парижу 36 винищувачів «Міг-29» російського виробництва. Винищувачі будуть відправлені до Франції вже в грудні. Очевидно, що ці літаки згодом підуть в Україну. Начебто Москва повідомила про цей пункт згоди. У Сербії на озброєнні знаходяться літаки модифікації «Міг-22СЄ». Ця модифікація має покращення РЛС, яка підтримує режим одночасної атаки двох повітряних цілей та посилює команди радіокорекції, що дозволяє використовувати ракету RBB-A9, тобто R-77. Це хороша ракета, а також збільшену масу бойового навантаження до 4 тисяч кілограм. До речі, сербська зброя вже не вперше поставляється до нас. Одних тільки боєприпасів через посередників було отримано на 800 мільйонів євро. Зараз про це ще поговоримо. Але загалом R-77 – це хороша ракета, хоча вже кажуть експерти, що їх може бути дуже небагато, та й взагалі буде успіхом, якщо разом з Мігами ми отримаємо і ці ракети. Щодо купівлі боєприпасів, нагадаю вам, що офіційно не було оголошено, що Сербія продає для України, третім країнам, ці боєприпаси. Але свого часу президент Сербії сказав, що він не приховує того, що потужності його країни збільшилися, вони значно більше виробляють боєприпасів, і він свідомий, що боєприпаси, які виробляє його країна, можуть надходити в Україну. Але він це назвав наступним чином, що в першу чергу він думає про свою країну і про те, аби в неї був достаток, і працювали ринкові умови, і можна було продавати, заробляти, аніж про те, там, чи підуть ці снаряди в Україну. Та й загалом Сербія в багатьох питаннях, де потрібно обирати співпраця з Росією чи з Європейським Союзом, зараз вибирає Європейський Союз. І, до речі, офіційно, що каже Кремль, Москва на це, Пісков висловився, каже, ну, Сербія незалежна країна, її самі вирішувати. Ну, офіційно ви маєте так, звісно, сказати, але ми прекрасно розуміємо і знаємо, як вас палає і підгорає через те, що Сербія працює на сторону добра, а не на сторону зла. Так от, я вам казав в попередній годині, що розповім про те, чим Путін розплачується. Так от, диктатор Російської Федерації Володимир Путін відправив лідеру Північної Кореї Кім Чен Іну 24 коні породи «Орловський рисак» в якості часткової оплати за артилерійські снаряди для війни проти України, які, до речі, летіли і цієї ночі. Нагадаю, це ЄКН-23 балістична ракета. Ну, або інакші цифра, модифікація цих КН-ракет. Як зазначає видання, Кім Чен Ін отримав нову партію коней з Росії, що стало останньою ознакою зростаючого зближення між північнокорейським лідером і Путіним. Згідно з повідомленням ветеринарної служби Приморського краю, який має залізничне сполучення з Північною Кореєю, минулої неділі через вузький сухопутний коридор було передано 24 коні, 19 жеребців і 5 кобил. Орловські рисаки відомі як улюблена порода Кіма, а саме на таких конях він постає на пропагандистських зображеннях, поширених режимом північно-корейської держави. 30 коней цієї породи також були відправлені до Пхеньяну ще у 2022 році. Південно-корейські ЗМІ повідомили, що нова партія коней є частиною оплати за північно-корейські артилерійські снаряди, відправлені російським військовим для використання проти України. «Таймс» зазначає, що після підписання в червні з Путіном і Кімом всеосяжної угоди про партнерство, того ж місяця північно-корейський лідер подарував Путіну пару собак місцевої породи – «Пхунсан», згідно з державними засобами масової інформації, які це передавали. У серпні Путін відповів взаємністю, відправивши до Північної Кореї 447 кіз. Як і йдеться в матеріалі, незважаючи на те, що країна розробила ядерну зброю та балістичні ракети, Північна Корея також інвестує в одну з найстаріших військових технологій у світі – мережу кінних військових частин. Офіційні торгові звіти показали, що країна витратила щонайменше 600 тисяч доларів на породистих коней, імпортованих з Росії в період між 20-м і 23-м роками. При цьому їхня значення для Кіма радше символічне, ніж військове. Коні відіграють важливу роль у культі особистості, який він створив
навколо себе та своєї родини. Ну, дуже прекрасно. Той буде на конях, той на козах. Це взагалі ця бартерна система між цими двома неадекватами десь так і має виглядати. Про нас 125-го року вже не раз говорили, і вчора в ефірі, сьогодні здеталізуємо, про що йдеться. Професор оборонних досліджень Королівського коледжу Лондона Майкл Кларк прогнозує, що російські війська можуть захопити всю Донеччину і навесні 25-го року загрожуватимуть Дніпропетровщині. Це є стаття Кларка в британському виданні «The Times». Дослівно, захисникам не вистачить людей, не вистачає людей, боєприпасів і сну. Вони здають позиції в той час, як Москва, схоже, готова пожертвувати необмеженою кількістю військ для Покровська. Як і в Маріуполі, Сєвєродонецьку, Бахмуті та Авдіївці, російські війська, схоже, мають намір зрівняти місто з землею, щоб заволодіти руїнами. Незначним стратегічним призом для Москви в цій битві буде захоплення транспортного вузла Покровська і висоти в Часовому Ярі, а потім використання їх як плацдармів для більш масштабного наступу на північ і захід, щоб захопити решту Донбасу і загрожувати, перепрошую, Дніпропетровській області навесні наступного року. Кларк зазначає, що жодна зі сторін, і це от важливо, не очікує вирішення на полі бою цього року. Обидві роблять зусилля задля прориву в наземній війні у 25-му році. Цитуємо. І кожна з них сподівається, що цей поєдинок армреслінгу покращить їхні шанси в майбутніх битвах, а також переконає їхніх прихильників у решті світу в тому, що військовий успіх дійсно перебуває в межах їхніх можливостей. Лише один з них виявиться правим, йдеться в публікації. Як зазначив Кларк, українські стратеги, ймовірно, сподіваються, що наступ на Курську область Російської Федерації посилить політичний тиск на російського правителя Владимира Путіна, оскільки ціна його тривалої агресивної війни стане більш зрозумілою для населення Російської Федерації. Якою привабливою не була б ця мета для київських лідерів, їм, можливо, доведеться збиратися з тим, що в процесі її досягнення вони можуть втратити Покровськ і Часів Яр. У такому разі і президент Зеленський, і його воєначальник Сирський можуть опинитися під власним політичним тиском, пише видання. Ну, те, що ворог наступає, ми ще будемо про це говорити на цьому напрямку, і відповідно те, що готуються резерви, це також не є якась новина. Це вже в другій половині цієї години поговоримо з військовими аналітиками, а зараз давайте більше говорити про південь нашої держави. Це тимчасово окуповані території Запорізької області. Що відбувається на Роботинському виступі, що в Запорізькій атомній електростанції, звичайно, і контрольна частина України законна і визнана всім світом. З нами на зв'язку наш кореспондент Запоріжжя. Вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Ну, ви знаєте, от дні минають, і з кожним днем зрозуміло, що Запорізький напрямок для московитів стає все більше і більше якимось неактуальним. Видно, що тут і боєприпасів у них менше, і атак нема. Ну, візьмемо, скажімо, за минулу добу обласна адміністрація повідомляє, що прилетіло 95 безпілотників по лінії фронту. Ну, знаєте, так місяць тому їх було 250-300. Було 69 артилерійських обстрілів по лінії фронту. Ну, їх було і за 200, не так давно, цих обстрілів. Три рази реактивні системи стріляли, список населених пунктів – це Оріхівщина, Гуляйпільщина, власне кажучи, він і не міняється. Ну, зате вони намагаються компенсувати ці незавдані ними удари авіацією, тобто практично щодня прилітають авіабомби, і цієї доби було також 4 авіаудари. Лобкове, П'ятихатки, Новоандріївка, ну, да, це все навколо Роботинського плацдарму, так умовно кажучи, на Оріхівському напрямку. Мирні жителі не постраждали під час цієї стрілянини, повідомляє обласна адміністрація. Ну, а військові наші воюють. Є там свіже відео з фронту, як наші бійці, це 4-й загін ЦСП «Омега», вони розбирають лісосмугу, де поховалися вороги, із міномета 120-го калібру. До речі, прекрасна зброя, є навіть пісня про цей міномет 120-й нашого артиста Ореста Лютого, він же Антін Мухарський. Хто не чув, я рекомендую послухати, там понад 400 тисяч переглядів. Генштаб також підтверджує, що за минулу добу на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках активних наступальних дій ворога не відмічено. Тобто
притихли росіяни. Я подивився, що вони самі пишуть про цей напрямок. Ну, ви знаєте, про бої вони нічого не пишуть, а пишуть вони такі тут цікаві речі, спрямовані на їхню військову поліцію, я так розумію, яка там чергує на дорогах і ловить їх. Пишуть, що от так от наші бійці на пару днів прифронтовий тил з'їздити, помитися, їдуть там попрати речі в магазин, в тиловий район, щоб за свої гроші купити поліетиленову плівку, лопати, цвяхи та інші речі, а ви, військова поліція російська, їх ловите на ринку, коли вони все це купили і йдуть, і садите їх на підвал. Так? Кажете, що ви тут, мовляв, без дозволу начальства проїхали це все купляти. Та коли ж їм той дозвіл оформить, ремствують росіяни, вони ж не дочекаються цього дозволу, а лопати їм потрібні для того, щоб закопатися, бодай, якось там на позиціях і так далі, а ви, негідники поліцейські, ловите наших російських бійців. Ну що, можна привітати російську військову поліцію з гарним почином, ловіть їх побільше і садіть їх на підвал, щоб вони не встигали сидіти лопати, купувати там навіть. Отакі новини від окупантів. Ну, мирна інформація. Розпочався навчальний рік. Обласна адміністрація наша відзвітувала, що 46 тисяч учнів області повертаються за парти. Офлайн будуть працювати 122 школи. Багато дітей, кажуть, не бачили своїх однокласників вже понад 4 роки, враховуючи ковід, ми всі пам'ятаємо. Учні будуть ходити до школ позмінно або по графіку. Заняття будуть відбуватися в укриттях, аби було безпечне перебування там дітей. І прагнуть повернути до шкіл 55 тисяч учнів і продовжують будувати підземні школи. Перші з них відкриються, пише адміністрація, вже цієї осені. І це дозволить додати понад 8 тисяч місць для офлайн-навчання. Да, це були мирні новини. Атомна станція. Ну, я нагадаю, що там днями чекають Рафаеля Гросі, керівника МАГАТЕ, якого росіяни там смикали на свою Курську станцію, а потім, значить, він поїде на Запорізьку станцію подивитися, що тут робиться, бо росіяни кричають же ж калавур, рятуйте нас, як українці атакують. От. Ну, поки Гросі не приїхав, є час постріляти з лівого берега направо по Нікопольщині. Дивлюся звідти зведення, да, і вчора двоє постраждалих, чоловік і жінка 72-го року народження на Нікопольщині отримали поранення під час денного артилерійського обстрілу. І сьогодні зранку там дрон за дроном летить і по Нікополі, і по іншим населеним пунктам. Ну, щоправда, от близько 12-ї години, десь півгодини тому, московити таки догралися з цією стріляниною. Наша розвідка виявила ціль у них на лівому березі і потужно забавовнила місце розташування путінських бандитів, які стріляли по Нікопольщині. Так що отримали на горіхи. Ну, скоро приїде Рафаель Гросі, там розставить всі крапки над «і». Ну, це я, звичайно, сумно жартую, оскільки нічого там не зміниться, ми з вами це, на жаль, розуміємо. Літо завершилося, і з ним завершилося, знаєте, для окупаційних пропагандистів завершився такий неприємний обов'язок щось вигадувати якісь казачки і розповідати про начебто успішний курортний сезон, який вони насправді там з тріском провалили. Ну, але ж начальство вимагає від них якийсь позитив. Ну, і позитив не примусив себе чекати. Значить, що вони придумали? Знаєте, у Бердянську щороку до окупації проводився фестиваль рибної юшки, фестиваль ухі, як кажуть росіяни, на центральній Приморській площі. Там було безліч, стояло яток, на яких готували рибну юшку за різними рецептами. З'їжджалися туди тисячі людей, це був величезний натовп, було дуже багато відвідувачів з усіх куточків, з усіх усюд, так би мовити. Оце було таке прекрасне дійство кожного року. Ну, тепер спробую набери таке, ну, пропагандисти придумали щось інше. Там запостили таке відео, на ньому, щоб не перекладати з російської, там це місцева дівчинка, колаборантка, пропагандистка, вона весело розповідає, що в Бердянську, виявляється, пройшов гастрофестиваль «Смаки П'ятого моря» він називається. І що протягом цілого місяця жителі і гості міста насолоджувалися стравами, що приготовані з місцевих продуктів у ресторанах, таке якесь дивне формулювання. А музеї ділилися цікавими історіями
про багатонаціональну запорізьку кухню, розповідає пропагандисточка. Ну, ми бачимо там чотири фото, чотири світлини, на яких фігурують одні й ті ж сім людей. Ну, видно, що й так, якісь туристи їх нагодували в місцевому ресторані. І з цієї події вирішили зробити, значить, такий фантасмагоричний фестиваль, який начебто тривав у них там цілий місяць. І яка ж там багатонаціональна запорізька кухня, про яку вони розповідають? Я думаю, що борща там не було, а якщо борщ там і був, то вони, мабуть, сказали, що це русський борщ, а не український, оскільки все українське ми знаємо, вони старанно дуже оминають. Ну, як окупанти, як нацисти, якими вони є і насправді. Ось такі новини сьогодні маємо з окупованих територій і з вільних районів Запорізької області, підконтрольних Україні, і з обласного центру, з міста Запоріжжя. Спасибі вам. Хотів би вас ще запитати, скажіть, будь ласка, якщо говорити про міграційні ці речі, які намагаються Росія робити, та й не тільки зараз, так, а вона завжди цим займалася і в радянські часи, тобто примусове переселення, тобто намагатися заселити чужу територію своїми російськими тілами. Наскільки зараз цей процес триває, наскільки він масштабний? Ну, ви знаєте, те, що стосується виселення наших людей, я бачив буквально днями недавно проти головного колаборанта Балицького порушили чергову справу, в нього вже їх там цілий букет. Там фігурує конкретна цифра, що він 50 людей особисто наказав виселити із окупованих територій за проукраїнську позицію. Причому було його телевізійне інтерв'ю, в якому він сам казав, що, мовляв, це я мало не з крокодилячими сльозами це робив, оскільки з багатьма з цих людей. Ми там їли і пили за одним столом, одні свята святкували, а тепер я їх виселяю. Отакий принциповий керівник. Ну і те, що стосується завезення туди різних людей з різних регіонів Росії, з цих з національних районів на зразок там Ічкерії або Дагестану, ну воно не припинялося, воно триває. Треба розуміти, що багато наших людей звідти виїхало, особливо фахівців, які знайшли собі роботу в інших регіонах України, виїхавши з окупації. І доводиться туди завозити якихось вчителів шукати. А вчителів, то не знаєте, були відео, туди завозять таких мусульманок з Дагестану, які дуже самі дуже плохо російський язик розмовляють, отак от приблизно. От. Але вони вчителі російської мови, там, значить, тепер у школах. Ну і всякі різні туди фахівці їдуть. Там ясно, що у Бердянську, наприклад, там катастрофа, там великі проблеми із водопостачанням, все тече, все рветься, ремонтувати нікому, бо Бердянський водоканал там розбігся, лічні люди лишилися. І тому там привозять фахівців з якихось там Тверських областей і так далі, там із Твір водоканалу, вони цим займаються. Тобто оцей постійний приплив людей триває з Росії, і на біду ж там багато стоїть помешкань і будинків приватних, які залишили їхні власники, виїхали сюди на підконтрольну українську територію. Тобто там, на жаль, ще є де розселятися. І окупанти, ми знаємо, вони дуже активно намагаються виявити, яке тут безгоспна квартира, хто тут виїхав з окупованої території, забирають її, просто заселяють туди цих людей. Вже бачимо, що і самого гауляйтера Балицького там посунули, то він був таким одноосібним тут барином. От зараз прислали йому з Челябинської, якщо я не помиляюся, області місцеву діячку на прізвище Гехт, яка в нього тепер, значить, совєт міністрів якийсь там очолює. Ну, ми розуміємо, що насправді вона керує потоками, які треба вкрасти там з окупованих територій і відправити тому, кому надо, а не якомусь там Балицькому. Отак що так, на жаль, цей процес триває. Важко навіть уявити масштаби, скільки вони вже туди навезли цих людей із своєї Росії. Я вам дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був наш постійний кореспондент Запоріжжя, який детально розповідає і вивчає, що окупанти роблять на тимчасово окупованих ними територіях, ну, звичайно, прифронтові міста і підконтрольній Україні частині Запорізької області. Про допомогу нашій країні від наших партнерів. В першу чергу хочу вам нагадати про систему Patriot. Якщо брати ешелованість наших ППО, то це така найвища ланка, преміум, так? Зброя, це є системи Patriot. Так от, Румунія розкрили, чому не інформують про відправку Patriot до України.
Нагадаю вам, що нещодавно Міністерство оборони Румунії подало до парламенту законопроект про передачу Україні комплексу «Петріот». Хоча про відповідний намір союзники заявили ще в червні цього року. Я вам нагадаю, президент в червні в Румунії заявив, зараз вони внесли до парламенту, але вони не повідомляють. І невідомо взагалі, чи це вже постфактум, вже нам передали цей систему «Петріот» через нагальність і постійні обстріли росіянами, а вже просто на папері оформляють це в себе в Румунії. Чи вони лише готують і передадуть. І це не буде відкривати, зрозуміло, з адекватних зрозумілих причин, аби росіяни менше знали, яке озброєння в нас є. Також по допомозі. Вже уряд Німеччини затвердив і передав Україні черговий пакет допомоги. Що там є? Там в цьому пакеті є евакуаційна машина, 26 безпілотників, розвідників «Вектор», 6 інженерних евакуаторів, снарядів 155-го калібру 14 тисяч. Це небагато, повірте. В топові моменти росіяни в день вистрілювали 152-го калібру, це аналог радянський, до 155-го 14 тисяч. Ну, але і дякуємо за це. Це більше, ніж каски на початку повномасштабного. І 10 безпілотних надводних кораблів нам надали Німеччина, 55 тисяч аптечок і гвинтівки. Насправді, я так саркастично пожартував, згадав про каски, але Олаф Шольц і Німеччина дуже еволюціонувала за той час, повномасштабного вторгнення, тому виключно щире дякую нашим партнерам. Нагадаю вам, що німці і Німеччина – це є друга країна після США за обсягом допомоги Україні, силам оборони України. Тому ще раз щиро дякуємо. Але що основне з цього пакету допомоги – це зенітно-ракетний комплекс «Айріш-Т». Загалом є «Айріш-Т СЛМ» і «Айріш-Т СЛС». Нам передають саме «СЛС». Він є малого радіусу дії, тому що «СЛМ» середнього, 20-40 кілометрів, цей 8-12 кілометрів. Діє дуже потужна, хороша система ППО, яка, звичайно ж, посилить нашу ешелованість. Ну, я вам нагадаю принцип роботи, так, йде від найменшого, найдрібного, найкоротшого по дальності досягання об'єктів, які летять, і до найпотужнішого. «Петріот» оці в ланці, чудово в ланці ешеловані систем протиповітряної оборони, «Айріш-Т СЛС» буде інтегроване. Ще згодом розповім вам про вибори в Німеччині. Там гвалт зараз в засобах масової інформації, мовляв, що перемогли там альтернативна Німеччина, це ультраправі. Про це детально розповім згодом, там немає ніякої трагедії. І ми з експертами також з Німеччини говорили, що це прогнозовано, це східні землі цієї країни. Там трішки інакші настрої. Нагадаю, схід був вже ж під в минулому столітті під Росією. Тому все є прогнозовано. І загалом вже Олаф Шольц про це виголошував. Та й тенденції такі, що фундаментально нічого не зміниться, не буде якихось перекосів в допомозі Україні. Так, буде трішки складніше, можливо, спілкуватися, контактувати, але не більше. Про фронт поговоримо зараз обов'язково. З нами на зв'язку вже є Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу. Пане Олексій, я вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Знаєте, що хотів би почати, пане Олексій? Про Покровський напрямок і просування ворога. Просувається ворог від Авдіївки з лютого місяця через залізницю. Це Авдіївка, Очеретине, там далі, власне, на логістику на південь, на Карлівку від Покровська на Костянтинівку. У мене питання. Дивіться, курська операція зрозуміла. Прорив, тому що це неочікувано для росіян, і це їхній оперативний провал. Також можемо якось пояснити ми захід росіян в травні на Харківському напрямку, тому що там не було бойових дій. Тобто, що на Харківському напрямку, що в Курській області не було активних бойових дій, тому там є ефект несподіванки однієї з сторін. Покровський напрямок. Ворог просувається, і останні тижні темпи їхні трішечки зросли. Там в середньому просуванні кілометр, один кілометр на добу. Чому так? Чому та лінія бойової, та, і, до речі, так, на Курському напрямку в першому етапі це була маневрена війна, а так не було лінії бойового зіткнення. Тут є чітка лінія бойового зіткнення, завжди була. Чому так виходить? Тут не можемо ми скинути на ефект несподіванки, тому що резерви концентрувалися. Ми регулярно з вами в ефірах також говорили, що от є хаби, де росіяни звозять, збирають. Чому трапляється так? Чому оточення біля Невельського, Карлівської кишені? Що відбувається? Це не є точно ефект несподіванки. Це є ефект переваги уже в усій літотехніці, в дронах, в артилерії, в снарядах, ну, во всьому. Тому тут просто лобовий тиск і
значно переважаючі сили, і тому вдається просуватися. Ну, кілометр за добу, там трошечки не так швидко, але просування йде, це повзуча окупація, і ворог кидає все, що в них є, там зараз всі резерви, які були, він кидає саме на Покровський напрямок, ну, по зведенню Генерального штабу, більше 60 бойових зіткнень відбулося саме на Покровському напрямку, а це третина всіх бойових зіткнень на всій лінії фронту, яка складає більше тисячі, ну, приблизно біля тисячі кілометрів. Тобто 5% лінії фронту, і там третина бойових зіткнень. Ну, це, вочевидь, є те пекло, яке росіяни там влаштували. І вони будуть тиснути ще щонайменше до кінця вересня. Так прогнозується, в них мають закінчитись можливості для таких активних наступальних дій. Не взагалі можливості, а для таких наступальних дій. Ну, щоб тут не залазити глибоко в якісь військові термінології, просто нема такої можливості будь-якої армії світу наступати безкінечно. Рано чи пізно вона зупиняється, вона до того, як наступати, вона готувалася. Це ж не морально готувалася, сиділа там і готувалася. Вони готували все, що треба, от зібрали таку, скажімо, групування, і от те, що вони зібрали, воно вичерпується. Незважаючи на те, що туди можна щось постійно доповнювати. Звичайними доповненнями не можна організувати. Якщо можна було просто доповнити, то навіщо було тоді робити майже півроку підготовчі дії до наступальної операції? Ну, вочевидь, що простими там додати людей, додати техніки, так воно не відбувається. Тому, ну, до того ж, жовтень-листопад зміняться погодні умови і просування буде важким. До того ж, як кажуть представники військово-цивільних адміністрацій Міргорода і Покровська, що на передмісті побудовані відносно добрі фортифікаційні споруди, там є надія зупинити ворога. Ну і те, що ми задіємо певні резерви, як казав командуючий Сирський, ми розуміємо стратегічні задуми росіян, а тактичні ми реагуємо, як то кажуть, в режимі онлайн, і намагаємося, ну, зробити так, щоб уповільнити, щонайменше уповільнити його просування і зробити йому максимальні втрати, щоб, ну, теж так само вплине на його можливості. Чи вдасться нам це зробити чи ні? Ну, поки що ми відходимо з боями. Примусова евакуація родин з дітьми з Покровська, закриття відділень банку в Покровській. Цілком можливо, що ворог щонайменше підійде в притул до цього міста. Що буде далі? Побачимо. Ми сподіваємося, що йому не вдасться захопити це місто. Але, ну, на війні, ну, можна деякі прогнози робити, але прогнози мають бути більш стратегічними. Тоді можна спрогнозувати. Тактичні прогнози, ну, це робити, ну, не варто, бо тактична ситуація може змінитися. Стратегічно, так, да, ми розуміємо, що він хоче, куди він рухається. Але саме Покровськ, чи саме Мирнагород, чи саме Селідове, ну, ми сподіваємося, що ні, але це спрогнозувати на 100% неможливо, в принципі. Можна припускати, ну, кожен має право припускати так, як йому більше по душі. Пан Сергій, також би хотів згадати Вугледарський напрямок, тому що ворог намагався і намагається обходити наш гарнізон в Вугледарі, який знаходиться рельєфно вище по території. А зараз почалися і лобові атаки, і начебто вони активнішими стали за дивним збігом обставин. Після того, як народна депутатка Мар'яна Безугла почала розповідати про ротацію і взагалі доцільність ротації 72-ї, потрібно вона чи ні, в контексті можливого розпорядження головнокомандуюча Сирського. Я хотів би вас взагалі запитати, чи не варто якось на законодавчому рівні врегулювати висловлювання політиків щодо військових дій? Я не кажу робити диктатуру, але якось... аби наші політики, можливо, відчували відповідальність, а не наслідки, відповідальність за те, що вони дозволяють собі говорити і писати. Ну, знаєте, політична відповідальність багатьом нашим, ну, не багатьом, не треба одним мірило мірити, деяким нашим політикам політична відповідальність, вона не має значення, бо вони розуміють, що це їхня лебедіна пісня російською, тобто вони більше ніхто ніколи за них ніде не проголосує, і вони політиками далі не будуть, тому вони роблять те, що завгодно, розуміючи, що політичної відповідальності для них немає, тому що, ну, вони все одно залишаться до виборів
якщо це виборча посада, на цій посаді, ось, якщо не було кримінального злочину, а далі вони, я може щось прогнозують, може щось собі планують, ну це вже їхня особиста справа. Тому про політичну відповідальність не варто розмовляти. Про моральну відповідальність взагалі не варто розмовляти. Ну, наші ж командири кажуть, що нам принаймні ніколи не буде стидно, а є люди, яким взагалі не стидно, що вони не зробили, і взагалі вони не розуміють, що таке стидно. Тому тут це так, але, пан Олексій, я не закликаю до того, аби людина, яка... Дивіться, я зараз не персоналізую, чи не кажу там про Мар'яну Безугу, але я кажу загалом, що є такі тенденції, і зрозуміло, що людина, яка не має сорому, совісті, та й нам не потрібно, що вона соромилась. Нам потрібно, щоб вона цього не робила більше. Я хотів третє сказати, тобто сподіватися на політичну та на моральну відповідальність не варто, значить це має бути кримінальна відповідальність. Можна внести певні зміни, хоча б тимчасово, для що будь-які розповіді про переміщення, взагалі це є, про переміщення, про ротацію, про кількість несклад наших збройних сил, це є. Інформація, ну, цілком таємна, і казати, що хтось іде проводить ротації, ну, з якого це переляку, люди починають про це розмовляти. Це яким чином, ну, добре, ви це знаєте, навіщо ви себе про це розповідаєте? Щоб це знав так само ворог? Тобто це допомога ворогу. Я думаю, що тут при великому бажанні може бути кримінальна відповідальність. Я з приводу бити в ті місця, де відбувається ротація, ну це очевидно, так воно на фронті завжди бувало, ну не може один і той самий підрозділ нести постійно бойові дії, вести постійно бойові дії, тому що він виснажується, там багато, ну всі це розуміємо, перераховувати очевидні речі нема сенсу. І коли відбувається ротація, навіть не підрозділ, який замінює той, що був, ну є певне вікно можливості, це день, два, три максимум. Тому що на нові приїхали, поки вони розібрали, ну це ми теж чудово розуміємо. Це момент, коли можна спробувати робити якісь наступальні дії ворогу. Ми так само робимо по великому рахунку. Тобто тут немає нічого такого неочікуваного чи несподіваного в діях ворога, ну чи в діях будь-якої армії, яка намагається атакувати саме під час заміни, під час ротації. Тому треба ці ротації відповідно проводити, ну, більш, скажімо, більш обережно, може, чи почастково. Ну, знаєте, давати поради нашому генералітету, це не, ну, ще не менше не скромно. І вони це чудово розуміють, вони знають ці недоліки ротації. Ну, плюс це людей треба дати їм відпочити, дати їм привести себе до ладу, але при час заміни може відкритися, хоч і не широко, але вікно можливості для ворога, тому це треба робити вкрай обережно. І я думаю, що це всі наші військові командири чудово знають, але коментувати це людині, яка не є військовим, да, хоч і є військовим, ну, навіщо? Просто от людина щось каже, це може бути для того, щоб там щось зробити корисне, чи щось там когось переконати. Ну, тобто, от ваш канал, для чогось ми щось розмовляємо, щось кажемо, щось робимо, для чогось. От питання, ви задали Мар'яну Безугу, питання, для чого вона виклала цю інформацію про те, що 72-га бригада буде проводити редакцію. От просто не що вона зробила, а для чого. Коли ми задаємо питання, для чого щось зроблено, одразу відкривається багато... Відверто кажучи, пан Олексій, я думаю, що мета, можливо, насправді була в неї благородна, бо вона через те, що вона, може, має брак інформації, я не стверджую, так? Вона переживала, що ті люди, які 2 роки знають кожен кущик біля Вугледару, тепер там заведуть нових, які не знають. Але, можливо, вона не знала, що ця бригада дуже є вже вимотаною, так? За ці 2 роки їй потрібна, можливо, ротація. Ми все припускаємо, бо ми не знаємо точно. У мене друг в цій бригаді без ротації вже день і на один. Вони дійсно виснажені. Але, ну, ви знаєте, якщо це була добра... Ну, знаєте, є таке російське висловлення, благими наміреннями вислана дорога в ад. Тому навіть якщо ти хочеш зробити щось корисне... Ну, або ще я, пане Олексію, хотіла якнайкраще, а вийшло як завжди. А вийшло як завжди, то це означає, що ти не можеш повністю проаналізувати наслідки своїх дій, і інколи наслідки твоїх дій працюють на користь ворога, і тоді тебе треба назвати, таких людей зазвичай називають корисними дурнями.
Не образа, це ж не про Мар'яну Безугла. Я ж не про Мар'яну Безугла, я ж не сказав, що корисна дура. Я ж сказав просто, що люди, які роблять інформацію, дають інформацію, яка потім використовується ворогом, з благих намерень, з благих бажань, то таких людей зазвичай називають корисними дурними. Я ж не казав, що Мар'яна корисна дурна. Я сказав, що такі люди, які то роблять, вони звуться корисними дурними, а почнуть з Мар'яну Безугла. Щоб не було, тому вам не прилетіло на канал, що, бачите, образили цілу Мар'яну. А за що? Ми ж нікого не образаємо. Ні, називали. Знаєте, хто мені, чи можна назвати Мар'яну Безугла корисною дурою? Ні, не можна назвати корисною дурою. Тоді я не буду називати Мар'яну Безугла корисною дурою. От і все. Пане Сергій, ще говорите про Запорізький напрямок. Знаємо, що ворожа армія навідріз відмовляється знімати якісь резерви або воюючі частини Сходу, тому шукають з Харківського напрямку, Запорізького напрямку. Чи можна розраховувати, що там послабне лінія настільки, що можна буде розглядати як плацдарм для нових можливих наступальних дій? The Times каже про 25-й рік і про те, що готується з обох сторін, з Сил оборони України і з окупаційної армії Росії, нові якісь формування і удари. Ну, знаєте, якщо про це вже кажуть в відкритому медійному просторі, то така інформація була відома, мені була відома, наприклад. Це не тому, що я хочу стати схожим на Арестовича. Нас там, інколи ми спілкуємося з генеральним штабом, головно управління розвідки, і було причина, нас збирають військових, це нормально. Тобто для того, щоб там деякі речі уточнювати, ми задаємо питання, і так далі. Тобто, і тоді в різних таких інстанціях були передчуття і були розмови про те, що вирішальна подія швидше за все відбудеться саме навесні наступного року, коли ми готуємось і росіяни готуються. Ну, так пишуть зараз і закордонне видання, що тоді, по великому рахунку, вирішиться результат цієї війни. По великому рахунку, це буде найбільш потужне, я так розумію, за цю війну наше протистояння з Російською Федерацією. Чи вдасться нам досягнути тих успіхів, того, що ми хочемо, чи вдасться росіянам, тут 100% не можна сказати, але якщо я про це вам кажу відкрито, то це знає наше і наше військово-політичне керівництво. Це не є, тут з цього таємниця, це секрет Полішинеля по великому рахунку. Тому про це можна казати, що дійсно ми очікуємо тут головне, щоб це було позитив, а не негатив. Ми очікуємо не ще одного потужного наступу з боку росіян, а ми очікуємо наших наступальних дій. Отут головне. Тобто ми готуємось не дати чергову відсіч черговому наступу, а готуємося зробити протидію в різний спосіб. А з приводу того, що ви запитали безпосередньо, чи відтягують вони війська, з Покровського напрямку навряд чи, тому що ми про це багато вже тільки ледачі про це не каже. Що ця інформація, яка зійшла, що вони Курська операція для того, щоб зняли з Покровського, такого не було і не могло бути, бо там лише це 5% лінії фронту, там десь не більше 50 тисяч російських вояків, а на всій лінії фронту ще є, плюс до цього ще півмільйона. Тут де знімаємо? Там, де активні бойові дії, там 50, чи там, де неактивні бойові дії, там півмільйона. Але зняли вони ще не знали. Давайте посилатися на офіційні джерела, не те, що сказав пан Сирський, що вони ще не менше з лінії фронту, з Покровська взагалі, з тих частин, які знаходяться на лінії фронту, зняли ще не менше 30 тисяч. Це факт. Про що нам цей факт каже? Дуже просто. Давайте спиратися виключно на факти, а не нашу інтерпретацію фактів чи на наше відношення. В липні місяці вони втратили орієнтовно 35 тисяч своїх військовослужбовців. Це вбитими та пораненими. Тобто мінус нам вже байдуже. В який спосіб? Головне, що їх немає на лінії фронту. Їх було орієнтовно 35. За рахунок того, що вони 30-35 прикинули додатково в серпні на Курську, то можна порахувати, що з лінії фронту убило в різний спосіб, відкликали, вбили, поранили 70 тисяч. Тобто в два рази більше, ніж в липні місяці. Це одне це може дати характеристику і важливість Курської операції. Одна це факт. Тобто, ще раз факт. Липень 30-35, серпень мінус з фронту, серпень мінус 65-70 з лінії фронту. Не важно, що вони живі, що їх відвели, але мінус з лінії фронту. Оце головне. Пан Сергій, хотів би вас запитатися про петицію, яка вже набрала більше 25 тисяч голосів на сайті президента, і тепер він зобов'язаний її розглянути, про те, аби знизити
мобілізаційний вік для чоловіків з 60 до 50 років з метою, цитую, поліпшення економічного стану в країні. Ваші думки з цього приводу зменшення віку, плюси-мінуси? Призовний вік можна зменшувати, хоча, ну, ви знаєте, сказати, що в 55 чи в 60 років люди не можуть нормально вести бойові дії, це неправда. Ну, тут знаєте, такий нюанс, знаєте, чомусь у нас завжди думають, призовний вік – це відразу воювати. Ну, у нас же ж є потужний тил, так, де потрібні теж робочі руки, де не обов'язково застосовувати відразу. Я зараз про це скажу, ну, мені простіше про це, ну, на своєму прикладі аналізувати, бо у кого як зі здоров'ям, це ж, ну, можна і в 20 бути людина, яка не може на третій поверх піднятися. Ну, це таке. В 14-му році мені було 52 роки. І я пішов тоді на фронт, в АТО, 5 років там, потім ще рік на повномасштабне, але в 22-му мені виповнилось 60. Ось. І мені в 23-му році на початку звільнили, сказали, не можемо, тобі всім правом 61, ми не маємо права, ну, багато що забити, а що ти не на війні? Ну, тому що 62 роки мені, тому я не війні, тому що мене вигнали, мені сказали, все, старий, йди, дід, бо чесно прилітає, в коментарях не підуть, а що це моє, що розповідає, що він не воює. Ну, 5 років ото, і рік, напевно, і все, ну, вік. Ну, я не про це хотів сказати, а про те, що коли мені було 52 і до 60 років в армії, ну, я не відчував себе, ну, взагалі не було ніякої різниці між мною, там, я не кажу, такі крепкі, ну, таких, слухайте, таких дідів там нас було, ну, як то не жартую, до біда вогну не перекидаєш. Тобто нас було доволі багато людей, які були старше за мене, і вони доволі непогано виконували. Ну, так швидко бігати не могли, як молоді хлопці, але навантаження несли витримка. Ну, в нас, людей, яким за 50 було, витримка в нас була більше, ніж у молодих. Молоді могли ще зробити більш швидко, але швидко втомлювалися. Ми могли робити більш монотонно, але більш довго. Тому тут залежить, не знаєте, не від віку. Ну, знаєте, як кажуть в футболі, в паспорт не треба дивитися. Якщо людина грає і може, то якщо людина воює і може, то хай він воює. Але щоб зняти напругу і залишити людей працювати в економіці, яка нам потрібна, мені здається, що можна знизити навіть до 50 років призовний вік, але дати можливість людям, які більше 50 і навіть більше 60, можуть вести 70 років термін, щоб вони могли за бажанням продовжувати служити. Бо мої такі діди, як я, мої, яким 60+, ледь не плакали, коли нас звільняли. Ну, а ви кажуть, не маємо права стримати. Так ходили по всіх інстанціях, просилися, ні, не можна. Розумієте, тут є палка, як кажуть, в двох кінцях. По-перше, знизити, щоб люди, які десь працюють і вже набралися фаху, і вони потрібні в економіці, то хай працюють, хай це буде 50. Але одразу прийняти закон, що ті, хто хоче, ну, підняти цей вік не 60, а хоча б до 70. Ну, повірте, в 70 є люди, які... Вік не... Два слова, ще я розумію, що трошечки в бік ухожу від питання. Якщо вік, але після того, щоб ти здав якісь нормативи, щоб подивитися, що ти не просто хочеш, а що ти щось можеш, що ти там, ну, не хворий, не больний, що ти можеш якісь функції виконати. Зрозуміло, не такі функції, як хлопець, якому 20 чи 30 років, але, ну, щось, що ти здатний, що не треба потім тебе постійно лікувати, ти будеш постійно десь по шпиталям. Якщо ти здатний вести дії, хай це буде друга лінія, хай це буде, ну, може, не безпосередньо штурмові дії, може, там 65-70, може, там і не треба. Але, ну, знаєте, є дуже багато напрямків, які могли б, ці люди могли б бути корисними в армії. Могли б, я ще раз кажу, в мене дуже багато знайомих, яким не такі старі, як я, яким 60+, і вони їх теж позвільняли. До речі, це кадрові військові колишні, і вони, ну, хочуть, але не можуть. Тому тут треба і ті, щоб не хвилювалися, кому за 50, які працюють, хай може їх не треба мобілізувати. Але тим, кому 60+, давайте ще, давайте до тих, а то якась сегрегація по віковому сенсу. Хай хто хоче і може, згідно даних, то дайте право, мені дайте право. Олексій, я вам дуже дякую, як завжди, за відверту розмову, дякую за ваші відповіді.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був ветеран російсько-української війни, майор з запасу Олексій Гетьман. Що ж, на цьому я завершую свої три інформаційні години. Я сподіваюся, зумів вам змалювати картину дня. Не все розповів, що планував, але завтра є день, також розповім. А ви залишайтесь з 24-м каналом і обов'язково давайте кожен з нас буде виконувати свій обов'язок – підтримувати, допомагати силам оборони України.